Розкажете ви. Ну, дивіться, перше, з колегою Олександром Вікторовичем згоден і по Укрзалізниці, і, до речі, при цьому, що тарифи на залізничні перевезення були підняті, що є абсурдом, і це антилюдське, антисоціальне рішення, крім всього іншого. Далі, всі, я думаю, глядачі каналу 112 бачили, як ми з колегами Мосійчуком, Ліньком фіксували вивезення через Укрзалізницю в Польщу, звідки нам привезли директора Укрзалізниці, незаконно виробленого лісу-кругляка. Я хотів би все-таки, Миколі, відповісти Володимиру Щитоменку, який згадував рекламу. Я кажу чесно, я не бачив рекламу інших партій, не знаю, що там було, хоча для загального розвитку, мабуть, варто було б. Але щодо реклами на телебачення, яка зараз іде від радикальної партії. Річ в тому, що у нас є такий закон, який прийнято вважати антикорупційним щодо державного фінансування партії. Ми, оскільки отримали достатньо великий кредит довіри, теж це фінансування отримали і вирішили спрямувати його не лише на свою роботу поточну, там, на апарат партії, на друк агітпродукції і інше, а спрямували також на розміщення такої реклами, на звіт. Ми хочемо людям показати реальну роботу. Бо коли хтось каже, що Ляшко і його команда – це популісти, що вони тільки говорять, то ми і словом, і ділом, як в цих роликах згадано, той же ліс-кругляк. Ті ж багато ініціатив, про які я скажу далі, ми і словом, і ділом довели свій професіоналізм, свою компетентність і свою реальну роботу на користь України і українців. Тому що мені видається, це очевидно для всіх, мабуть, і ви, колега, теж погодиться, люди втомилися від порожніх балачок. Люди втомилися від чварів. Людям треба показувати реальну роботу. Ми, здавалося б, маємо цікавий цей парламент постреволюційний, де багато людей, які пройшли фронт, багато волонтерів, багато людей нових, молодих, багато громадських активістів, журналістів, людей компетентних в своїх професіях, будь то лікар, вчитель, викладач, аудитор, бухгалтер, аграрій, тобто люди, які знають галузі. Разом з тим, в цей час, найважчий для України за роки незалежності, ми маємо той парламент, який, на жаль, не відповідає вимогам суспільства, і треба людям показувати реальну роботу, тому що в цілому навіть тому що наша... люди по-другому її не замічають. Дивіться, людям треба показувати, тому що, наприклад, наша радикальна партія в опозиції менше з тим багато речей змогла зробити. Знаєте, здесь хорошо, коли люди на себе тут згадувався і... бюджет. Я все-таки не погоджуся, шановна редакція, з формулюванням, коли всі коли ми обговорюємо бюджет щодо того, як усі збільшення фінансування усіх силових структур, ми розглядаємо воєдино. Тому що, якщо Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ мають безпосереднє відношення до подій, які відбуваються на Сході, а там триває війна, я хочу нагадати це кремлівським зозулям з Опоблоку і з Батьківщини, які не голосують за бюджет на армію під час війни. Усі, крім них, голосували. Ці негідники хотіли лишити українську армію без фінансування нормального і без збільшення. В підпорядкуванні того ж МВС, Національна гвардія. Всі ми знаємо, скільки важкої роботи на СБУ покладає абсолютно. Воєнний час, абсолютно об'єктивно збільшувати фінансування на ті структури, які мають не на всі силові структури, а на ті структури, через які відбувається фінансування подій на Сході, де йде війна за українську незалежність і соборність. Це Міністерство оборони, це Генеральний штаб, це Служба безпеки України, це Служба зовнішньої розвідки, це МВС, як підпорядкування якого Нацгвардія. І, до речі, хотів би відзвітувати дуже коротко, якщо дозволите, буквально одну хвилину по кількох позиціях щодо бюджету. Радикальна партія Ляшка не вважає бюджет досконалим. Але крім того, що не можна лишати без бюджету під час війни армію, не всі наші вимоги, на жаль, але 15 вимог наших щодо бюджету вони були враховані.